Допомога надійшла в рамках спільного проєкту «Оцінка та реагування на виклики щодо захисту дітей під час пандемії COVID-19». Його мета – посилити соціальний захист дітей та їх сімей в умовах пандемії коронавірусу. Проєкт буде тривати протягом 5 місяців. Ми передаємо засоби індивідуального захисту для фахівців, щоб вони проводили моніторинг сімей. З початку карантину 42 тисячі дітей повернулися з інтернатних закладів до сімей. І основна задача проєкту – зробити моніторинг, зрозуміти, в якому стані знаходяться діти, як вони живуть, в яких умовах. Головну роль у забезпеченні безпеки дітей у цих сім'ях відіграють саме соціальні працівники, бо вони перші повинні реагувати на виклики, досліджувати ці сім'ї, супроводжувати їх. А для того, щоб якісно робити свою роботу та безпечно для тих самих робітників, для цього необхідні засоби захисту. Засоби індивідуального захисту для безпечної роботи з сім'ями та дітьми під час пандемії отримують 344 фахівці соціальної роботи та спеціалісти служб у справах дітей області. Це сертифікована продукція. Кожен набір розрахований на 2 місяці використання для кожного фахівця. Донором цього проєкту є ЮНІСЕФ. Це вони передають засоби індивідуального захисту. І увесь набір засобів коштував близько 400 тисяч гривень для Полтавської області. Набори розподілять між районами, і до кінця тижня їх отримають усі соцпрацівники. Крім медичного захисту, проєкт надаватиме також професійну підтримку для соціальних працівників та гуманітарну допомогу сім'ям відповідно до їх індивідуальних потреб. Зараз, окрім Полтавської, проєкт діє у Дніпропетровській, Волинській, Миколаївській та Херсонській областях. В його рамках відповідне навчання пройдуть понад 600 соціальних працівників, під соціальним супроводом яких перебуватиме 5 тисяч сімей, в які повернулися діти з інтернатів. Найкращі практики реінтеграції дітей у сім'ї, напрацьовані в ході проєкту у пілотних регіонах, планують розширити на всю Україну. Сергій Блаватський, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».